Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 20 травня в четвер. В Україні продовжує дощитиме до 21 травня. Натомість наприкінці місяця буде сухо та сонячно. В четвер на заході і в Закарпатті погода буде похмурою. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. 17-20 із плюсом. У північних областях плюс 17. Протягом усього дня буде хмарно. Вдень очікується дощ, який до приходу вечора повинен припинитись. У південних областях 15-20, вище нуля вранці та вдень очікується сильний дощ, який повинен закінчитись ближче до вечора. У східних областях плюс 22. Вранці погода буде ясною, вдень з'являться хмари, уночі очікується дощ. В центральних областях плюс 18. Протягом усього дня погода буде похмурою, уночі очікується дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову. 20 травня весь день у Києві буде хмарним, вночі можливий дрібний дощ, вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Плюс 11 вночі і вдень до 18 градусів тепла. Вітер північно-західний легкий. 20 травня хмарна і дощова погода очікується в Харкові протягом дня. Дрібний дощ йтиме весь час, у другій половині дня він посилиться. 12 градусів тепла вночі і до 18 прогріється повітря в день. Вітер південно-східний легкий. В Харківській області в четвер зранку і до пізнього вечора йтиме дощ. Від 13 до 20 градусів тепла протягом доби. Погоду в цей день визначає місяць. Якщо він ріжками донизу – на тепло, а якщо червоний – на дощ. Якщо під час заходу сонячний диск був більш звичного і більш червоним, наступного дня можна очікувати вітряної погоди без дощу. За місячним календарем не варто починати нічого нового. Продовжуйте робити те, що почали, або завершуйте розпочаті справи. Усвідомлено, уникайте виникнення напружених ситуацій. Краще відкласти нові знайомства і зустрічі. Слід звернути найсерйознішу увагу на самопочуття. Бережіть себе, сьогодні це просто необхідно. День активного відпочинку. Надлишок сил добре спрямувати на зміцнення здоров'я. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.